До нас завітав Юрій Шайнюк, відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю. Мабуть, почнемо з сьогоднішніх порушень, якщо такі були зафіксовані. Чи вони були? На жаль, місце мали такі факти. Сьогодні і в першу, і в другу зміну відбувався загальний контроль з використанням металодетектора. Угу. І під час технологічної перерви у 4 учасників, 3 з них в першу зміну і 1 в другу зміну, були виявлені заборонені засоби, а саме мобільні телефони. Факт користування ними не фіксований? Просто ми для цього нам їхня наявність при собі, це вже достатньо для того, щоб вилучити учасника. Так передбачає регламент. Всі вони чули типову промову і всі вони знали правила проходження ЗНО, саме ЄВІ. І вони були попереджені, але, на жаль, деякі з них вважали, що можна порушити і нічого не станеться. Може, так. Але що з ними мотивація була така, що дорогий телефон, і їм було, очевидно, небезпечно його залишити. Так, можливо, вони переживали за цей телефон більше, ніж за іспит. Що з ними буде? Та нічого з ними не буде. В них не зданий іспит, а він є обов'язковий для вступу в магістратуру. Буде ще спеціально організована додаткова така сесія для тих, хто не здав або виявив бажання все-таки в цьому році ще вступати в магістратуру. Але це буде за кошти фізичних і юридичних осіб, і орієнтовно у вересні або на початку жовтня буде такий іспит проводитися. Його вартість визначить український центр. За аналогію з минулим роком, він десь понад 500 гривень коштував той іспит. Тобто, якщо вони оплатять і зареєструються, то, власне, можна ще в цьому році скласти успішно і вступити в магістратуру, але, в принципі, на контракт. Я уточню, просто додаткова сесія ще 12 липня буде. Так? Додаткова сесія – це для тих, хто от сьогодні складав із поважних причин, не зміг прибути. Ми маємо такі факти, що не доїхали, спізнилися, або мали погане самопочуття, тобто вони звертаються до медичних працівників, їм видається відповідна довідка встановленого зразка, і таким чином вони представляють під час реєстрації на цю додаткову сесію. Оця сесія безкоштовна? Так, вона буде безкоштовною, і хочу сказати, що вона буде відбуватися, скоріше за все, вже не в місті Тернополі, а за місцем дислокації регіонального центру, тобто в місті Івано-Франківську, або в тому місці, де їм буде ближче до місця проживання. Ви сказали, що тестування проводилося сьогодні в 2 зміни. Це навіщо? Це передбачено регламентом. Ну, справа в тому, що в нас літо, і сьогодні важко знайти 13 приміщень, в тих самих закладів загальної середньої освіти, шкіл, адже там проводяться ремонти, люди у відпустках. І ми знайшли буквально 7 навчальних закладів, там люди погодилися, керівники, і відповідні органи управління освітою нам дали погодження. І ми в тих закладах провели і в першу, і в другу зміну. Тобто в одному приміщенні у нас відбулося двічі. Варіанти різні, вони не повторюються? Вони не повторюються, звичайно, тому що це там буде пауза, перерва приблизно годину між першою і другою сесією, щоб ніхто там не виніс, не міг собі переписати чи сфотографувати. Зрозуміло. Результати оцього? Результати орієнтовно за 2 тижні будуть на персональній сторінці кожного учасника. І якщо воно є позитивно, то вони, звичайно, ще будуть складати другий іспит вже при закладі вищої освіти по спеціальності, на яку вони претендують. Вчора також розпочалася додаткова сесія основного ЗНО, так? Чи багато було людей, які скористалися цією можливістю? Так, у нас додаткова сесія розпочалася 29 червня і триватиме до 14 липня. В місті Тернополі відбуватиметься таке тестування. Вчора предмет хімія не відбувався в Тернополі. Не було просто таких, хто... У нас було 5 чи 6 зареєстрованих, але в такому випадку ці учасники їдуть в місто Івано-Франківськ. Там був створений один пункт тестування.
тестування. Ми розпочинаємо завтра тестування додаткової сесії предметом англійська мова. І в нас ще будуть кілька таких тестувань. Кількість зареєстрованих від, там, від 7-9 до, в принципі, десь до 40 навіть осіб. Угу. Тобто ми будемо мати так повноцінно ще одну сесію зовнішнього незалежного оцінювання, але ще в одному пункті. Причини наявки традиційні? Хтось там захворів, хтось запізнився? Ну, ця додаткова сесія, власне, для тих, хто з поважних причин не взяв участі в основній сесії або перебував за кордоном. Є порядок, які категорії учасників могли зареєструватися на додаткову сесію, адже в нас ще був додатковий період реєстрації з 3 травня до 18 травня. Тут також підпадають під цю категорію ті учасники, які беруть і брали участь в операції Об'єднаних сил, чи перебували на тій території або не підконтрольній, або в сірій зоні. Так. Тобто є прописано порядок, хто має брати участь в додатковій сесії, в тому числі ті, хто перебувають у місцях позбавлення волі або в слідчих ізоляторах. Завдання, знову ж таки, все розробляється спеціально для додаткової сесії? Ну, вона проводиться за аналогією з основною сесією в той самий час, адже ЄВІ, от, як я складали сьогодні, там дещо інший формат здачі цих тестів, а додаткова сесія за аналогією з основною сесією. Пане Юрію, знаємо, що цього року перевірка результатів так, ЗНО відбувається однією людиною, в один етап, так, а не двома, як там була минулих років. Так. Зростає, можливо, десь ризик тут суб'єктності, суб'єктивності в оцінюванні. Але є в учасників можливість подавати апеляцію. Вона, так як кожного року, є можливість. Чи були вже от випадки, коли учасники подавали цього року апеляції? Так, звичайно, були випадки. Стосовно... Вони є постійно, і чи один перевіряє, чи два перевіряє, бо є не можна сказати, учасники, що які... Кількість. Ні, справа в тому, що є учасники, які завжди будуть незадоволені своїм результатом, вони прагнуть максимум, це нормально. Це єдиний спосіб, скажімо, змінити оцінку на вищу. Так, так от, справді в цьому році лише один екзаменатор перевіряв відкриті сертифікаційні роботи з української мови, чи української мови, літератури, математики і іноземні мови, в нас англійську мову перевіряли. Ми брали самих досвідчених вчителів, які є на даний момент у нас, працюють місто Тернопіль і деякі представники з районів, там, кому ближче було до міста Тернополя доїжджати, добиратися. І апеляції подаються безпосередньо в Київ, в Український центр оцінювання якості освіти, тому статистики кількості поданих апеляційних заяв нема. Вони будуть ці кількості або ця вся статистика у офіційному звіті, а офіційний звіт Український центр оприлюднить, він буде доступний в широкому колу, хто захоче, лише в серпні місяці, десь орієнтовно після 20 серпня. Тому ми будемо аж тоді знати, скільки було поданих апеляційних заяв, але їх не більше 0,1-0,2% від загальної кількості зареєстрованих традиційно. Тобто, а часу, скільки є часу після ЗНО, щоб подати апеляцію? Апеляція подається в період 5 днів з дня оприлюднення результатів, але 5 робочих днів. Тобто, якщо це попадає на суботу, неділю, на вихідні, то додаються ще дні, щоб було 5 робочих днів. Наскільки це складно взагалі зробити? Апеляція, ой, це дуже просто. Зараз всі наші учасники, здобувачі освіти, учасники тестування вміють і знають, як користуватися інтернетом, заходять на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, шукають рубрику ЗНО ДПА під рубрику опцію апеляція. Там чітко прописаний алгоритм, завантажується заява, зразок заяви, її треба роздрукувати, від руки вписати те, що яку інформацію там потрібно, з якого предмета, скласти в конверт і поштою, Укрпоштою відправити до адресата, тобто до Українського центру оцінювання якості освіти. Там буде засідати апеляційна комісія, можна бути присутнім під час розгляду або онлайн, або просто чекати результату, на який сподіваються. І чи часто трапляються випадки, що от внаслідок таких дій піднімався суттєво? Ну, ви знаєте, навіть і такі випадки є, і, зокрема, по минулому року,
В нас один учасник, подавши апеляцію, отримав 200 балів саме з другого предмету. З одного в нього вже було 200 балів, і тоді, подавши апеляцію, по-моєму, з математики, він ще отримав додатково. А до цього мав скільки? Мав 199, по-моєму, чи пів бала, чи балу він все-таки... Це в нього претензія десь до одного завдання конкретно? Очевидно так, тому і він доказав, і, власне, комісія доказала, що він був правий, і, власне, він отримав з двох предметів 200 балів. Є такі випадки, але рішення апеляційної комісії може бути і знизити результат, або залишити без змін. До речі, оця комісія, як засідає, вона ж не дивиться, тільки одне оце завдання перевіряє, на яке учасник поскаржився. Вона повністю роботу перевіряє. Можливо, якщо там вчитель якийсь, який перевіряв цю роботу, чи система не знайшла якусь помилку, то ця апеляційна комісія ще потім знайде. Вона детальніше вже так розглядає конкретну роботу, і тому це дуже важливо, бо це, ми розуміємо, це все-таки доля дитини, людини, і підходять до цього так, дуже так об'єктивно і професійно. То, можливо, порада для тих, хто хоче подавати апеляцію, спочатку десь, ну, добре, можливо, не самому навіть перевірити свою роботу, і тоді точно думати, чи варто подавати, чи ні. Справа в тому, що з результатом тестування на інформаційній сторінці кожного зареєстрованого учасника є скан-копія його бланків відповіді. Бланку А, бланку Б, бланку В, в залежності від предмету, бо в нас є різні бланки відповіді на різні предмети. І може бути так, що під час переносу правильних відповідей із зошита в бланк десь щось зробив не так, помилився, скажімо, на одну комірку, на один хрестик зійшов з тої колонки, і далі пішло все не так. Або окреме питання не так. Тому аргумент, що зошит і там правильні відповіді, не приймається апеляційною комісією, лише по бланках. Ну і якщо закриті тести, це бланк А, їх перевіряє виключно комп'ютер, то там претензій, в принципі, до комп'ютера не може бути. А саме письмова робота, вона може бути піддатися апеляції, і там можна змінити оцінку на вищу. Або й нижчу. Або нижчу, або залишити без змін. Тобто це все буде залежати від конкретного випадку. Гаразд. Пане Юрію, переходимо до іншого, другого блоку. Хочу запитати, чи були цьогоріч серед учасників ЗНО основної сесії вчителі? На жаль. Кажу, на жаль, так. На жаль були, так? На жаль були. Чому на жаль? Чому на жаль? Я завжди нашим вчителям і на курсах в інституті після дипломної педагогічної освіти, і так, при зустрічах, бо маю велике спілкування з людьми саме з нашого кола педагогічного, говорю, що це є зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень на основі повної загальної середньої освіти. Тобто це не для вчителів, бо вчителі здобули повну загальну середню освіту. І окрім цього, вони ще мають фахову вищу освіту. Я розумію, якби вчитель математики пішов на тестування з англійської мови і склав його, скажімо, навіть на 200 балів, честь і хвала, низький поклін. Хоча вищий в нього теж могла бути англійська мова. Так. Але коли він фахівець і він пішов на тестування і доказав, що він знає програму середньої школи і вміє розв'язувати ті самі задачі, бо йде мова конкретно про математику, бо справді ми маємо з математики четвертого учасника в області, крім трьох випускників, ще вчителя, який також отримав 200 балів. Ми це не афішуємо. Це добре для нього. Він доказав і собі, і всім, що він фахівець. Це не заборонено, але це неправильно. І так немає бути. Тому що є процедура нарахування 200 балів, саме максимальної кількості тестових балів, і вчитель нерівні умови ставить себе по відношенню до своїх учнів. Можна сказати, що він ясно, що він краще. Так, він, власне, як ставиться 200 балів? По тому, хто зробив найменше або взагалі не зробив помилок. І таких в Україні може бути кілька осіб, або навіть одна особа. І коли він тоді, він піднімає планку таким чином, що до неї не можуть дотягнутися інші. Умовно, якщо кращий учень міг зробити з математики там три помилки, і це вважалося би за 200 балів, то вчитель прийшов на екзамен, на тестування, зробив все вірно. Оце, власне, про це ми говоримо, але окремі вчителі цього розуміти не вміють, не хочуть, не можуть, і вони тим самим перекривають, власне, дорогу своїм учням, ускладнюють. Підготуйте учня на 200 балів,
І пишайтеся тим, що ви готували учні. Добре, а чому не зробити якісь обмеження просто? Ну, ви розумієте, реєструються люди, у нас право на освіту мають всі, і вчитися можна і потрібно впродовж життя. Угу. Можливо, людина, склавши ЗНО, хоче здобути другу освіту, вищу, але її потрібно, скажімо, починати з першого курсу. Угу. Ну, скажімо, він був вчителем, а хоче бути медиком, так? То йому потрібно починати з самого початку, з нуля. І це його, в принципі, можна зрозуміти. І він бере участь у цьому тестуванні. Але просто так, для того, щоб... галочки, щоб я попробую, і от бачите, який я. Це неправильно. Я вважаю, що на все свій час учням те, що є ЗНО, а вчителям от є сертифікація, будь ласка, можете показати і продемонструвати. Була мова про те, що ЗНО, ну це не ЗНО для вчителів, це якось сертифікація. Це сертифікація, але вона мала бути впроваджуватися для всіх вчителів. Ну, ми маємо 3 роки пілотний проект для вчителів початкових класів. Три роки закінчилося, ми в лютому провели саме тестування, і далі вони ще доопрацьовують, а саме буде виїзд в помісцю їхнього роботи, і там буде вивчення експертами їхньої роботи, вчителя того, що подався на сертифікацію. Угу. І до кінця цього року календарного буде визначений перелік осіб, які успішно пройшли цю сертифікацію, і тоді вони отримують ще 20% до заробітної плати впродовж 3 років, адже цей сертифікат діє 3 роки. Дивіться, зараз мені пояснити, це от інформація з порталу освіта.ua. 27% вчителів початкових класів, які цього року взяли участь у незалежному тестуванні фахових знань та вмінь в рамках проєкту сертифікації педагогічних працівників, не змогли подолати пороговий бал. Це от зараз... На жаль, так, це означає, що було 100 питань. Так, це майже третина, 27%. Ну, це не третина, але це близько. Будемо говорити так, четверта частина, так? Угу. Хоча це також 2%, що треба... Ну, так. Багато. Це багато. Із 100 питань вони мали набрати 60%, тобто на 60 питань дати правильні відповіді. Угу. І 27% не дали цих правильних відповідей і не подолали поріг, значить вони фактично виходять з списку, їх виключають з списку, і вони далі в цьому році у сертифікації участі не беруть. Не беруть. Окей, ті, що склали цю сертифікацію, мають далі 20% добавки, так? До зарплати. Так. Ті, хто не склав, ось так, ну, взагалі залишається все без змін, їх не карають за це, вони собі далі працюють в школі і проходять атестацію. Трохи дивно звучить, чи ні? Ну, це не дивно звучить. Що може вчитель виходить дитину, якщо от він не здав умовне ЗНО? Ну, справа в тому, що держава йому дала державний документ, диплом, і в принципі він має право на цю діяльність. Проблема, можливо, як ми дійдемо колись в якийсь момент до того часу, що буде ліцензія. Так, як лікар має ліцензію на право своєї діяльності, так і вчитель буде мати таку ліцензію. Тому, і постійно треба буде її підтверджувати через якийсь період часу. Ну, поки ми не до цього не ще, але ми, я думаю, будемо до цього намагатися йти. І так як ми хочемо якісного кваліфікованого лікаря для того, щоб нас лікував, так само вже і батьки, ну, учні, можливо, ще не так, але батьки хочуть, щоб їхні діти навчали висококласні кваліфіковані вчителі. І тому вони наймають репетиторів, бо є, в принципі, брак такої практики. А то, бачите, да, гарна тепер фраза, от ви сказали, наймають репетиторів, то тому, що 27% не здали просто те саме ЗНО з вчителів. Ну, не можна тут судити по тих питаннях, які були в змісті тестових завдань, про кваліфікацію вчителя. Там були завдання з різних предметів, в тому числі предметів і педагогіка, і в якійсь мірі філософія, і історія України. А вчитель початкових класів, він має таку більш вузьку, там, математика в межах, так, до тисячі рахуємо. Ага. Ну, якщо спростити. Звичайно, я утрірую, але так воно є. Добре, але це початкові класи. Ви кажете, що це поки що в такому... Це пілотний проект, такий тестовий проект. А далі, буде для всіх. Ну, ми будемо чекати нормативних документів Міністерства освіти і науки України. Якщо вже з січня наступного року будуть відповідні документи, які регламентуватимуть, можливо, вже сертифікацію для вчителів, можливо, ще окремих предметів, то це буде поступово накопичуватися, і ми будемо сертифікувати всіх вчителів.
вчителів. Ця сертифікація там теж, ніби якби оцінювання бал якийсь конкретний, чи ні? Так, так, там є критерії оцінювання як незалежного тестування, так і вивчення досвіду роботи вчителя експертами. До нього виїжджає два спеціалісти, два експерти, які мають розроблені критерії, є ціла таблиця, є 5 видів там діяльності, і вони по цих видах діяльності вивчають роботу вчителя. Крім того, вчитель ще робить таку саму презентацію, таке своє портфоліо, якому викладає, це також на сайті все має бути, свої доробки, відео, уроки, сценарії, розробки уроків, тобто конспекти уроків, якісь виховні заходи. І все це береться до уваги. І це і оцінка буде його в доступному взагалі доступу для батьків в тому числі? Чи ні? Ну, не зовсім так. Це буде більше для комісії, але батьки бачать роботу вчителя в школі по знаннях дітей своїх і по оцінках дітей своїх. І тому є така форма, як батьківські збори, де можна прийти і, скажімо, поспілкуватися з вчителем відносно поставити претензії. Як правило, зараз батьки більше ставлять претензії, ніж слухають претензії з боку вчителя до своїх дітей. Складно зараз працювати в школі, вчителю. Я завжди на стороні вчителя, бо сам працював тривалий час в школі і розумію, як їм зараз нелегко, але єдиний рецепт – треба самовдосконалюватися, треба займатися самоосвітою, треба йти в крок з передовими технологіями і добре володіти як предметом, так і, в принципі, методикою, щоб, скажімо, не запізнитися. Та й бути цікавим. І бути цікавим, так, для своїх дітей. І тоді будуть результати. Мусимо на цих словах завершувати, пане Юрію. Дуже вам дякую за розмову. Юрій Шейнюк, відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині, був у нас в гостях.